Вітаю у студії Марія Котенко, і це новини файного ранку. Сьогодні о 9-й годині начальник Нацполіції області Олександр Богомол зустрінеться із учасниками акції проти наркоторгівлі, яка відбулась 4 лютого у Тернополі. Тоді більше 80 тернополян із плакатами «Зупинімо наркоторговців разом», «Стоп наркотик» і «Справедливий суд торговцям смертю» зібрались під Тернопільським міськрайонним судом. Про це повідомив поліцейський Сергій Вишовський. Виступали проти наркотиків та наркоторговців у Тернополі. Більше години учасники акції мітингували з плакатами під Тернопільським міськрайонним судом. Справедливий суд! Справедливий суд! Справедливий суд! Справедливий суд! Організатор акції Олег Коган розповідає, мітингувальники закликають суддів не випускати під заставу наркоторговців, яких затримали в Тернополі 23 січня. Вимоги справедливого суду, щоб не випускали під заставу. Це смішно. Круглий стіл для того, щоб говорити подальші рухи поліції, мерії, прокуратури, суду, ну, всіх органів влади. Чому сюди саме? Тому що суд виніс такі рішення, як застава. Застава від 400 тисяч до мільйона. Вони багато років цим займалися, і їхній заробіток писали від 25 до 50 тисяч гривень. Хоча це було більше, нехай буде так. В середньому 40 тисяч, 2 роки, це буде 29 мільйонів 200 тільки за 2 роки. Тернополянка Руслана Володіна прийшла з друзями. Жінка розповідає, про акцію дізналась з інтернету. Це було поширено, і ми згодилися. Особисто в моїй сім'ї, в нашій родині є люди, які стикнулися з цим напряму. І щоб так от в місті легко було, можна було купити наркотики, розмальовані будинки. І ти заходиш, купуєш, і це може зробити навіть дитина. Це відбувається з моїм племінником зараз. Це 22 роки хлопцю, який легко купляє через інтернет наркотики. Це відбувається в моєму дворі, де молоді хлопці по 18-20 років просто пропадають і гинуть. І зранку вже ганяють в пошуках нової дози. Серед учасників акції – колишні наркозалежні, які вилікувались у християнських реабілітаційних центрах, розповідає Наталія Плекан. Є багато людей в нашій церкві, які можуть це засвідчити, які звільнилися від цього і зараз живуть повноцінним життям, мають сім'ї. Мій чоловік так само був колишній наркозалежний, життя в нього помінялося. Учасники акції йдуть на вулицю Крушельницькою, щоб перекрити її. Вони цього не зробили, бо до них зателефонував начальник Нацполіції області Олександр Богомол і домовився про зустріч. Давайте на п'ятницю година ранок на 9-ту годину. Обласне управління поліції, в актовому залі. В зв'язку з тим, що ми були почуті, нема сенсу мішати людям, перекривати дороги. Ми, в принципі, цього і не планували. Ми просто хотіли бути почуті. Суддя-спікерка Тернопільського міськрайонного суду Анна Мостецька розповіла, чому до протестувальників ніхто не вийшов. Нам вчора стало відомо про те, що відбудеться акція протесту під будівлею Тернопільського міськрайонного суду. Головою суду було запрошено організаторів до діалогу, поспілкуватися з приводу ситуації, яка виникла, і, можливо, пояснити деякі термінології чи процедури розгляду цих справ у суді. Водночас ці особи пообіцяли прибути, але, на жаль, не відбулася ця зустріч. Протестуючі відмовилися проходити до голови суду. За словами Анни Мостецької, 5 ухвал Тернопільського міськрайонного суду про обрання запобіжних заходів для осіб, яких підозрюють у торгівлі наркотиками, оскаржуються в Тернопільському апеляційному суді. Марія Котенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. 23 січня у Тернополі поліцейські провели спецоперації, під час яких затримали групу з 9 осіб, яких підозрюють у виготовленні та продажі наркотиків. Про це тоді розповів начальник управління стратегічних розслідувань області Василь Джиджора. Ви бачите кадри із затримання. За його словами, наркотики група отримувала від організатора 35-річного тернополянина. У день збували наркотики на суму від 25 до 50 тисяч гривень. Під заставу жоден з підозрюваних не вийшов. Сімом з них обрали запобіжний захід, тримання під вартою, двом домашній арешт. Суд визначив суму застави від 400 тисяч до 1 мільйона 51 тисячі гривень. Понад мільйон гривень застави для організатора. Цим підозрюваним інкримінують по
дві статті Кримінального кодексу України – 307 частина 2 та 309 частина 2. Це незаконне виготовлення, придбання, зберігання чи збут наркотичних засобів. За це передбачено ув'язнення від 6 до 10 років і конфіскація майна. Організатор бізнесу, окрім цих статей, відповідатиме ще й згідно частини 2 статті 345 «Погроза або насильство щодо правоохоронця». Ця стаття передбачає 5 років ув'язнення. О 12-й годині працівники управління сім'ї та молоді облдержадміністрації передадуть Тернопільській обласній дитячій лікарні медичне обладнання для кардіообстежень. Про це повідомив начальник цього управління Ігор Чорний. За його словами, це обладнання вони придбали за кошти, зібрані минулого року під час всеукраїнської благодійної акції «Серце до серця». Волонтери тоді зібрали понад 403 тисячі гривень. За допомогою закуплених апаратів пацієнтів обстежуватимуть безкоштовно. Акція «Серце до серця» в Україні і в тому числі на Тернопільщині відбувається 14-й рік поспіль, каже Ігор Чорний. Цього разу вона проходила під гаслом «Дитяче серденько живе». За словами Ігоря Чорного, у 2019 році акція тривала з 1 до 30 квітня. Тоді кошти на медобладнання в області збирали понад 600 волонтерів. Сьогодні на сесії Тернопільської ради розглянуть проект створення у місті футбольної академії. Про це новинам повідомив начальник управління розвитку спорту та фізичної культури міськради Микола Круть. За його словами, дитячо-юнацьку спортивну школу з футболу та інших ігрових видів спорту поділять на дві окремі структури. Футбольна академія діятиме окремо. У мене все. Наступний випуск новин дивіться уже о 8-й годині.